Миколаївщині зафіксували 4 нових випадки захворювання на коронавірус. Співробітники Державного бюро розслідувань затримали 3 поліцейських та курсанта Національної академії внутрішніх справ. Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Чотири нових випадки захворювання на COVID-19 на Миколаївщині. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Найбільша кількість інфікованих у Доманівському районі – 60 людей. Станом на 29 травня в Миколаївській області виявлено 4 нових випадки захворюваності на ковід. 2 з них сталися в місті Миколаєві, 2 в Кривозерському районі, безпосередньо в самому Кривому озері. Якщо більш детально говорити про людей, які захворіли, це в місті Миколаєві чоловік і молодий хлопець. Чоловіку 50 років, хлопцеві 16 років. Якщо говорити про Криве озеро, то це жінка та чоловік, чоловіку 81 рік, жінці 50 років. Троє з них контактні, одна особа повинна була бути планова госпіталізація. Співробітники Миколаївського територіального управління Державного бюро розслідувань повідомили про підозру 3 поліцейським та курсанту Національної академії внутрішніх справ. Їм інкримінують перевищення влади або службових повноважень, а також привласнення вилученого обладнання. Обвинуваченим загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років та заборона обіймати посади у правоохоронних органах. Слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань розташовано в місті Миколаєві. Наразі здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 365 Кримінального кодексу України. А саме мова йде про перевищення влади або службових повноважень співробітниками правоохоронного органу, яке супроводжувалось насильством. Під час досудового слідства було встановлено, слідчі Вітовського відділення поліції у рамках кримінального провадження щодо викрадення електричної енергії виявили та вилучили обладнання для майнінгу криптовалют. 21 квітня 2020 року поліцейські здійснили обшуки у чоловіка, який за версією слідства адміністрував вказане обладнання. Потім його у якості свідка запросили до відділення. Протягом перебування цього громадянина у відділенні поліції йому було нанесено тілесні ушкодження, завдавалися чисельні удари у різні частини тіла, після чого він звернувся з заявою про вчинення злочину щодо нього. 28 травня і 27 травня слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань за процесуального керівництва прокуратури Миколаївської області було повідомлено про підозру співробітникам Вітовського відділення поліції, а саме 4 особам. Це начальник цього відділку, начальник сектору кримінальної поліції, оперуповноважений сектору кримінальної поліції, а також курсанту Національної академії внутрішніх справ, який був відправлений до Вітовського відділення поліції. Наразі слідчими територіального управління за погодженням з прокуратурою Миколаївської області вирішується питання про обрання запобіжних заходів вказаним підозрюваним у вигляді тримання під вартою, а також вирішується питання про їх відсторонення від посади. Ми зателефонували у головне управління Нацполіції Миколаївської області та у Вітовське відділення поліції Корабельного району. Правоохоронці та фігуранти кримінального провадження від коментарів відмовилися. Миколаївські фермери розповіли журналістам Суспільного, як ставляться до обмеження імпорту мінеральних азотних добрив в Україну. Кажуть, квоти позбавлять вільної конкуренції і підвищать ціни на добрива. Далі докладніше. Фермер Руслан Нерода обробляє 1000 гектарів землі в Миколаївському районі. Садить пшеницю, ячмінь, соняшник. Використовує лише імпортні добрива. Розповідає, чому купує в іноземних виробників. З нашими виробниками працювати дуже важко. Намагався купити добрива в наших виробників. Тобто ти не можеш їм дозвонитися, не можеш організувати партію, не можеш вивезти це добриво. Руслан каже, не проти продукції вітчизняних виробників, але не хоче, щоб Міністерство економіки вводило квоти на імпортне добриво. Треба стимулювати наших виробників, щоб вони краще працювали з людьми, працювали над якістю, модернізували свої виробництва. Проти зменшення імпорту добрив і фермер Сергій Борисенко, який працює у Вітовському районі. Сам підживлює землю черкаськими добривами. У нього 300 гектарів землі. Підтримуємо нашого самопроизводителя. По якості нам, нас устраює черкаське, звісно, добриво. Селітра, я маю на увазі, там азотні, ці всі добрива.
Тому я думаю, що конкуренція повинна бути. Тобто, що треба, щоб людина могла право вибрати. Тобто вибрати, яке є, ну, по якості і по ціні. Обмеження імпорту мінеральних азотних добрив призведе до монополізації і підвищення цін на українські добрива, каже заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Ми розуміємо, що буде посилення ролі монополіста, який сьогодні є на ринку України, який і так тримає надприбутки. І за рахунок цих квот він стане ще багатішими, а ми, як аграрії, станемо більш залежними від цього одного компанії. Ціни, які сьогодні трошки вирівнялися, і коли йде в світі знижується ціна на газ, і ми маємо можливість за рахунок імпортних добрив купувати їх дешевше. 28 травня у Києві під будівлею Кабміну представники аграрних організацій вимагали не обмежувати імпорт мінеральних азотних добрив в Україну. За їх словами, таке рішення вигідне компаніям, що належать українським олігархам. Одну із них, Остхім Дмитра Фірташа, антимонопольний комітет майже рік тому визнав монополістом на ринку добрив та ухвалив рішення про її примусове розділення. Під час акції заступник міністра економіки Тарас Качка зустрівся із представниками аграріїв та виробниками добрив. Ми сьогодні обговорювали це питання ціни, якості, яким чином це можна забезпечити, як гарантувати те, що ціна буде максимально наближена до світових цін, тобто відповідно оптимально. Заступник міністра сказав, що такі зустрічі планують і надалі, а рішення про квоти може бути через місяць. Ми велика країна, ми можемо виробляти добрива і виробляли їх в великій кількості. Ми можемо забезпечити потреби своїми добривами. Але ну, це також не дуже зрозуміло, коли легше працювати з імпортом, ніж з нашими заводами, які отут у нас під боком. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. За час карантину у Миколаївській обласній друкарні зменшився обсяг замовлень, каже директорка підприємства Христина Синичків. Але виробничий процес жодного дня не зупиняли. До Дня працівників видавництва поліграфії, який цьогоріч відзначатимуть 30 травня, кореспонденти Суспільного познайомились зі специфікою їхньої роботи. На цій машині проявляють пластини вже готовим текстом майбутніх шпальтгазет, замальовують зайві вкраплення та передають на друк. Сьогодні ним завідує Сергій Малиш, спеціаліст з династії поліграфістів. В обласній друкарні чоловік працює 12 років. Так пластини встановлює в друкарську машину, в якій вже заправлені фарба та папір. За 2 хвилини починається друк. Головне – дотримуватись стандартів, зокрема щодо яскравості та якості зображення, каже Сергій Малиш, навіть якщо під час друку трапляється поломка. Це були вибори, так, це ми друкували. Дуже важке замовлення було, дуже великий тираж. Майже 8 годин ми його тільки повинні було друкувати, але ми зламалися, і це майже добу ми ремонтувалися, і ще 8 годин, майже 2 доби не спали. Але ми не можемо так. Якщо є замовлення, треба його зробити. Зараз віддрукували районну газету «Березань». Загалом тут виходить більше 300 видів газетної продукції, адресати якої за теренами Миколаївщини. Є обладнання, яке потрібно змінювати. Звичайно, ми крокуємо вперед, і цифрові технології беруть своє. Ми готуємося до цього. Десь нам чогось не вистачає, десь грошей, десь інвесторів, десь сили, часу, але все буде, я впевнена в цьому. І знову ж таки, завдяки золотим рукам моїх людей, у нас працює в робочому стані навіть сторічні станки. Ось так виглядає високий друк. Зараз ця технологія унікальна, та вона залишилась в минулому, каже друкарка Валентина Прокопенко. Машину підтримують в робочому стані. Для підготовки текстових форм кожна літера слова, відступи, розділові знаки збираються окремо. Ось строчка, бачите? Тут буковки, одна возле другої, в строчечку ложиться. От, я їх ложу потім на гранку і збираю. Отакий от наборчик, як от этот. Оцей набор півтора дня, десь приблизно 12 часов. На такий набор треба. Жінка говорить, під час збірки час триває непомітно. 20 з її 40 років на підприємстві вона провела саме за цією роботою. Загалом в поліграфії працює 38 людей. У 2022 році в друкарні святкуватимуть 100-річний ювілей. Все пережили, а пережили чому? Тому що люди.
Наша друкарня стабільна, тому що у нас стабільний колектив. Тут працюють цілими династіями поліграфістів, професійних поліграфістів. І я вам хочу сказати, як керівник друкарні, що якби не вони, то, мабуть, друкарні вже б не було. І навіть у цей карантин, він дуже важкий, дуже важко працювати в цих умовах, але завдяки людям ми знайшли виходи для того, щоб не зупиняти виробництво і не ставити на лопатки наше підприємство. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Наступний випуск о 19:00. Зустрінемось.